у нас є 8 об'єктів. Леси Українки біля будинку 2А, об'єкт номер 128. Старцун Віталій Олексійович і Старцун Олесь Олексійович. Базова ставка тут 600 гривень. Я ставлю на голосування, хто за те, щоб допустити даних учасників до участі в конкурсі? Хто за? Одноголосно. Пропозиція. Так, 620 Старцун Віталій і 610 Старцун Олег. Пропозиції. Члени конкурсної комісії, не спимо. Визнати переможцем Старцуна Віталія Олексійовича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступний рік. Хто за те, щоб допустити учасника до участі в конкурсі? Хто за? Одноголосно. Пропозиції. 620 Старцун Олег і 610 Старцун Віталій. Я повинна запитати, ви готові підняти ставку? Ні. Немає вона. Немає вона. Члени конкурсної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Останній. Вулиця Богдана Хмельницького біля будинку 30, об'єкт номер 242. Ви подали всі необхідні документи. Хто за те, щоб запустити до участі в конкурсі? Хто за? Пропозиції. Старцун Олег 620, Старцун Віталій 610. Ви знаєте, що вступає в дію закон про сортування. Як ви плануєте сортувати своє сміття? Як заходять, так сортувати. Ні, я просто питаю, ви будете самі чи вкладати дрова? Ні, то не смішно, бо то буде потім не смішно. Наскільки, на сьогодні, по цьому року ви працювали, ви уклали договір на вивезення сміття? Будемо вкладати договір. Ні, я питаю, в цьому році, в 2017-му, ви торгували, ви уклали з екосервісу? Минулого уклали? Я не уклали. Так от бачите, ви смієтеся. Цілий рік ви задарма вас обслуговували. Ну, як це розуміти? Ну, а знаєте, які штрафи тут будуть? Ви вже були. Просто для інформації, щоб ви в курсі були. І точно так стосується і морозива. І це вже залежить не від міської влади, а це екологія буде. І тому ви повинні подумати, чи ви самі будете це робити, чи уклавши договір, тепер вже не вийде той варіант, що забувся. І ще одна інформація. Згідно діючого нормативу, якщо є торгівля, а квас – це торгівля, в радіусі 5 метрів, за чистоту відповідає. Ну, за чистотою ми... Та це інформація.